зона очікування. І безпосередньо сам зал. Тут була тренажерна зала, тут займалося 1000 людей на місяць. Зруйновано було відсотків 80. Усі спортивні зали, велика ігрова, мала ігрова, зала боротьби ММА, зала боксу, тренажерна зала, три фехтувальні зали, вони зруйновані. Після прильотів не було вікон, так було дуже сиро тут, все відновили, всі покриття, вся плитка, все нове. То було біля 4000 мішків мусору, тобто багато роботи було. Можна сказати, це була декомунізація, бо ми з радянських часів ремонт знищили. Їм потрібна соціальна адаптація. Краще, ніж спорт. Ну, я не знаю, що може бути в цьому випадку краще. Я бачу, що вони психологічно переключаються. Я бачу в очах це. Я бачу, коли ми спілкуємось, коли вони тренуються. Я давно чекав цей зал, навіть знімав квартиру одразу недалеко від цього залу, бо знав, що буде відкриття. Роздягальні та ресепшн знаходяться в укритті, що в наш час теж дуже важливо. Дякую.